Щорічний турнір з волейболу серед ветеранів на Кубок Хмельницького обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» цьогоріч провели на честь Героїв Небесної Сотні. За першість у пам'ятних змаганнях боролися три міські команди і одна районна. Приймають участь Дірожнянський, міський центр «Спорт для всіх», Красилівський, Дунаєвецький районний і Городоцький міський центр «Спорт для всіх». Серед постійних учасників обласного турніру – команда з Дунаєвецького району. На рахунку старожилів – медалі найвищого ґатунку. Команди тренують у себе на містах, лучших вибирають центр. І ежегодно, вже 4 роки підряд, Дунаєвецький районний центр «Спорт для всіх» займає перші місця. На цьогорічних змаганнях лідери також розраховували на перемогу. І не дарма у складі команди – досвідчені спортсмени. Всі волейболісти – це в минулому вихованці наших команд, які виступали в обласних змаганнях, в чемпіонаті України. Це ветерани, серед них Туз Володимир, Сус Валерій, Комаров Володимир – це наші відомі волейболісти. Ну і до них притягуються молодші покоління – це волейболісти, яким 40 і більше років. Та цього разу з перемогою не склалося. Уже перша гра закінчилася для дунаївчан програшем. Перша гра в чемпіонаті. Ну, боролися як могли. Чогось не вистачило. Не вистачило, можливо, зіграності, можливо, не встигли нормально розім'ятися. Але в цілому таких дуже великих помилок не було, тому сподіваюся, що наступні ігри будуть більш успішними. На старті вдача усміхнулася спортсменам з Деражні. Було дуже приємно пограти. І у нас, в принципі, як би сказати, вийшла гра. От, і противники гарні, гарно з нами, так сказати, боролися. Гарний турнір. На перемогу розраховували й красилівці. Спортсмени наполегливо готувалися до цих змагань з волейболу. Наша збірна команди показує непогані результати. І сьогодні ми також розраховуємо на перемогу. Спортсмени всі розраховують на кращий результат, на перше місце, на призове, як мінімум. М'яч круглий, поле квадратне, будемо бачити. У результаті золоті медалі здобули спортсмени з Красилова. Друге місце посіли волейболіст з Городка, третє – деражнянці.